Починали з малого, всього кілька адрес, кілька волонтерів та велике бажання допомагати. Щомісяця волонтери благодійного проєкту «Кругообіг добра» разом з продуктами харчування віддають потребуючим літнім людям необхідну їм підтримку та любов. На початку пандемії ми заснували таку неформальну організацію. Починало нас всього-навсього четверо волонтерів із 35 адрес. Ми обрали саме стареньких, літніх, одиноких і хвореньких людей. Ми називаємо їх мудрими янголами, які опинилися в зоні найвищого ризику. І, по суті, ми почали просто турбуватись разом з продуктами харчування. Ми годували їх теплом, любов'ю і турботою. Відтак організація функціонує вже 10 місяців. З кожною зустрічю поповнюється кількістю адрес, волонтерів та бажаючих долучитись фінансово, розповідає засновниця. Приємно, що в якості волонтерів долучається і молодь. Кошти ж для закупівлі продуктів надходять не лише з різних куточків України, а й з-за кордону. Що змінилося за цей час? Ну, по-перше, ми зросли. По-друге, у нас вже є 125 адрес. Це близько 200 чоловік людей, до яких ми час від часу ходимо, і не тільки раз в місяць, коли робимо так гучно, збираємося з волонтерами, проводимо цю акцію, тому що дуже багато волонтерів вже настільки зростаються з людьми, що вони вже про них турбуються, вони їм телефонують. Сьогодні нас вже більше 50 волонтерів, і це все стало можливим, і величезна кількість спонсорів, яким завдячуємо, тому що ми існуємо суто за кошти, які збираються небайдужими людьми, не тільки нашого міста, а нашої України і за її межами. Дуже багато нам допомагають, наших же містян, які виїхали колись дуже давно, дивляться за нашою діяльністю, допомагають, турбуються, телефонують всіляко, як тільки можуть, і підтримують нас і словами, і матеріально, і просто низький уклін всім за кожну копійку, яка надходить з всіх куточків світу. Деякі підприємці також не оминають можливості допомогти стареньким, розповідає Діана Трофимчук. Підприємці, у яких ми час від часу брали продукцію, йдуть нам на зустріч і роблять нам не тільки знижки, а ще й привозять самі нам в офіс цю продукцію. І це реально вражає і дуже низький уклін кожному з них, хто долучається таким чином до нашої акції, до нашого проєкту. Така допомога для літніх людей виявилась вкрай необхідною, адже більшості з них бракує коштів навіть на харчі першої необхідності. А для інших важливо бодай поспілкуватись. Здоров'я вам, здоров'я, дякую, дуже дякую. Сама живу, майже ніхто до мене не приходить, тільки ви прийшли. Ніхто нам нічого не допомагає, самі живемо, то все дають, вони, як говориться, комунальні услуги, платимо за комунальні услуги. 95 лет ему уже-то, уже, как говорится, не те времена, как ребенок стал. Ребенком рождаешься, ребенком уходит. Нет? Ну, кому как повезет. А дети не помогают. Один в этом котел. В русском, в этом монастыре, а другой где-то в Германии. Уже помало із тим вийду у кухні, уже зварювісти. А пірог конечно їли з моїм дідом. Розумієте? Який він худий став, а я? Бог поможе. І макарони, і олія. Дякую. І сусіски. Дякую. Тут соціальна служба взагалі не заходить. Я не розумію, для чого людина в молодості працює тільки. Кому вона нужна на старість? Скажіть, будь ласка. От Ісус Христос, там Господь Бог. Я буду молитися за вас. Я кожен вечір так не є, аби я не йшла спати, щоб не помолилася. Волонтери ж кажуть, що для них те, що вони роблять, не менш важливо. Адже розуміння того, що ти допомагаєш, дарує крила. Ця діяльність не приносить грошової користі. Вона приносить користь для душі та серця, поділилась волонтерка організації. Волонтерити потрібно, тому що дійсно це приносить користь і людям, до яких ми приходимо, і для нас самих, тому що ми стаємо більш милосердними, розуміємо проблему іншої людини, і тим самим ми і самі лікуємось, тому що дійсно волонтерство воно лікує.
без цього дійсно зараз світ, він не може існувати, тому що зараз дуже багато і війн, і якихось, і злості дуже багато. І насправді тільки це нас врятує від дійсно від цих всіх проблем, тільки добро, тільки милосердя. І інакше ми не зможемо із цього всього, як сказати, вийти із цього бруду. Та на досягнутому не зупиняються. В подальшому мають намір залучати більше молоді, а також вже готові збільшувати списки адрес, аби мати змогу подарувати тепло всім нужденним.